Южненські волейболістки у складі української збірної готуються до чемпіонату Європи. Перші збори в рамках підготовки до фінальної частини чемпіонату Європи 2019 проходили на базі ФСК «Олімп» з 7 по 23 липня. У складі команди дві волейболістки Южненського «Хіміка». Зв'язуюча Дар'я Великоконь та краща ліберо двох останніх чемпіонатів України Христина Нємцева. Крім того, у тренувальному зборі брали участь ще 6 волейболісток, які в різні роки захищали кольори Южненської команди. Зокрема, Надія Кодола та Ірина Трушкіна. Ми зібрались, в принципі, потихеньку, так, ну, нас тренер жалів. Ми потихеньку до всього якби підходили, ніхто нікого там не рвались. Тобто зараз ми тільки почали в цій ігрові дії більш-менш, то в Запоріжжя, я думаю, ми вже приїдемо і вже будемо плотно займатися роботою над усім. У нас настрой дуже позитивний, якби всі приїхали, всі працюють, всі настроєні на хороший результат, на хороші ігри. Подивимося, як піде далі, але поки всі думають про те, щоб нормально виступити, щоб пройти далі, вийти з групи, щоб в першу чергу не за індивідуальний результат, хто як зіграє, а за командний результат, щоб показати, що збірна України все-таки теж може щось грати. Тяжело, но надо. Вот и все. Тяжело было, конечно. После отпуска всегда надо привести себя в форму, но я думаю, все девчонки, вот когда пришли, видно было, что уже мы не с ветром в голове. Мы в отпуске все работали потихоньку. Сейчас пришли, сравнительно было легче, но вы же понимаете, возраст иногда, и надо себя не отпускать. И тяжело, когда вот идет интенсив, тяжеловато. Но без этого вперед ты не пройдешь дальше. Наступний збір відбудеться в Запоріжжі, де збірна України проведе серію спарингів з європейськими командами. Після цього збірна направиться в Польщу, де команда проведе матчі групового турніру чемпіонату Європи. Усі налаштовані показати на Євро якомога кращий результат. Українки гратимуть в одній групі зі збірними Бельгії, Італії, Польщі, Португалії та Словенії. Я жду буквально от сьогодні-завтра підтвердження. У нас є договоренність зі збірною Румунії. У нас спарринги, вони повинні к нам приїхати. У нас заплановано 5 днів для спаррингів. Це в період з 5 по 10 августа. І запланирован также турнір, який пройде там же в Запорожжі з участием збірних Білорусі, Естонії, України. Цей турнір пройде 16, 17, 18 августа. Ну, а 21-го команда вже буде вилітати в Польщу. От, де 23-го у нас перша гра, як ви знаєте, зі збірною Бельгії. Ну, задача мінімум – це вихід з групи. Вот. Ну, а дальше покажем, на кого мы попадаем. Понятно, что очень сложно будет у нас, ну, три сборные, которые входят и в элиту. Это Италия, Польша и Бельгия. Вот. Но все равно будем бороться, будем пробовать. Я думаю, ну, задача минимум выход с группы, ну, максимум – это максимум. Чемпіонат Європи 2019 проходитиме з 23 серпня по 8 вересня. Спортсмени будуть змагатись на майданчиках в Польщі, Туреччині, Словаччині та Угорщині.